В грудні минулого року популярна співачка, акторка і екс-віагра Віра Брежнєва народила свою другу дитину. У пресі щинився ажіотаж. Чому Віра нікому не казала про свою вагітність? Чому, за прикладом інших зірок, не влаштувала фотосесію з оголеним животом? Нарешті, чому вона спочатку сказала, що в неї народився хлопчик, а потім змінила показання і розповіла, що на світ з'явилася дівчинка? Журналісти вирішили, Вірі допомогла народити дитину сурогатна мама. Інакше чому співачка з'явилася на публіці менш ніж за тиждень після народження дитини та ще й в такій чудовій формі? Віра Брежнєва тільки сміється, коли читає таку інформацію. Та й доказів, що вона скористалася послугами сурогатної мами, ніяких немає. Тим паче, що приховувати інформацію про те, що ти скористався чи скористалася послугами сурогатної матері, зараз не обов'язково. Російська співачка Альона Апіна відверто розповіла журналістам про те, що вона зі своїм чоловіком зробила свою дочку Ксюшу саме за допомогою сурогатної мами. Апіна відкрила свою таємницю не тому, що боялася ситуації, коли про це самотужки дізнаються ласі до сенсацій журналісти. Після 10 років шлюбу і низки невдалих спроб завести дитину, в неї не було іншого виходу. Сурогатна мама для неї стала останнім шансом. І цей шанс виправдав усі сподівання. Тому Альона і захотіла стати прикладом для всіх жінок, які не можуть мати дітей. Про можливість народити у такий спосіб ще в кінці 90-х замислилася і Алла Пугачова. Але згодом розповіла в інтерв'ю, що злякалася довірити свою запліднену яйцеклітину чужій жінці. На Заході зірки взагалі не роблять з цього проблему. Сурогатні матері народжували дітей для короля поп-музики Майкла Джексона, найдорожчого гравця в історії світового футболу Кріштіану Рональдо та зірки серіалу «Секс у великому місті» Сари Джесіки Паркер. Подейкують, що цією послугою скористалася Шерон Стоун. Дженніфер Еністон начебто зараз перебуває в процесі пошуку жінки, яка б могла виносити її дитину. Сама Дженніфер цю інформацію поки що не підтверджує, але й не заперечує. А відомі модельєри Дольче і Габбана відкрито заявили, що збираються скористатися послугами сурогатної мами для народження дитини. Щоправда, вони поки досі не визначилися, хто саме з них стане батьком. У нашій країні така ситуація неможлива. Вдатися до послуг сурогатної матері можна тільки за медичними показаннями. Брак часу на 9-місячну вагітність чи небажання псувати фігуру не можуть бути підставою для отримання дитини в такий спосіб. Тож вони ці жінки, які погоджуються виношувати чужу дитину. Що ними керує і чому вони приймають такі рішення? Сурогатной матерью может быть абсолютно здоровая в физическом, психическом и инфектологическом плане женщина. Есть небольшие возрастные ограничения, они не регламентированы существующим приказом Минздрава Украины, но, как правило, мы не берем в сурогатной матери женщин, пациенток старше 35-36 лет. Основные требования к сурогатной матери – это абсолютное физическое здоровье, это наличие одного и более здоровых детей. Інтернет рясніє оголошеннями на кшталт «Стану сурогатною мамою для вашої дитини. Оплата квартира в Києві». Або «Шукаю роботу. Хочу допомогти бездітній парі. Мені 29 років, без шкідливих звичок, досвід власної вагітності з першої спроби, ідеальне виношування і природні пологи. Розраховую на винагороду у 30 тисяч євро». Середня до 15 тисяч доларів. 100 тысяч долларов. Честно говоря, интернет, он, конечно, пестрит. Там и 80 тысяч евро, и 100 тысяч евро. То есть, да, вот такое попадается. Квартира, дом и даже за машину. А есть такие, которые готовы за 10 тысяч долларов. Ко мне пришла очень такая, ну, по-моему, достаточно молодая девушка для такого решения. То есть ей 21 год. На самом деле у нас по законодательству совершеннолетний может быть такой программ. А человек не совсем понимает, куда он пришел и зачем он пришел. То есть почему участвовать? Мне Наверное, второй или третий вопрос, который я задаю человеку, и я понимаю, что после этого, ну, то есть мы, наверное, дальше уже не, наши пути разойдутся. Но, думаю, может быть, человек нервничает. Вот, потом, то есть, там,
50% суммы, там 80% суммы вперед начинается. Очень такая невежливая, скажем, речь. Объясните мне, пожалуйста, почему вы все-таки идете в эту программу. Она мне сказала, что когда у вас будет двое голодных детей, я вам тогда сама задам этот вопрос. Та не всі жінки в цьому питанні керуються лише вигодою. Є й такі, які безкорисливо хочуть допомогти народити бездітній подрузі чи родиці. Випадок, який стався у цій сім'ї, навіть лікарі називають унікальним. Бабуся виносила власних онуків для своєї дочки. Ця історія почалася кілька років тому. Ірина і її чоловік Андрій вже мали сина. Коли Ірина вдруге завагітніла, то вирішила, що цього разу у неї буде дівчинка. Так, тиха, лагідна дівчинка. Зовсім не така, як її моторний та бешкетуватий старший братик Артемко. Та ультразвукове обстеження показало, що Ірина знову вагітна хлопчиком. Зараз Ірі важко пояснити, чому вона тоді розплакалася. І в неї ще більше як-то от на мужський пол, от всі ці мужики, вони такі всі безчувственні, вони от такі от всі. І я ще такого рожу, і я з ними двома не справлюсь. І ну, я, в общем, пішли дуже глупі мислі. Не треба мені цей мальчик, і я його не хочу. Не минуло й тижня, як сталося непоправне. В Ірини різко підскочила температура. Два дні її лихоманило. І коли майбутню маму нарешті привезли до лікарні, то виявили зараження крові та запалення черевної порожнини. Ще б трохи, і Ірини не стало. Жінку прооперували та видалили матку. Ненароджена дитина загинула. Вынули все вместе с ребенком. Ни ребенка не спасли, потому что такая была ситуация. Он был живой, но он был в таком же состоянии, как и я. Світ перевернувся. Ірину мучило почуття провини. Чоловік та мама водили її до психологів. Але молода жінка повторювала: «Я хочу народити! Я хочу народити дитину!» Хоча й розуміла, що після видалення матки вона ніколи не зможе цього зробити. У кого першого виникла ідея, щоб дитину Іри винесла її мама, в цій родині вже не пам'ятають. Ірина з мамою звернулася по допомогу до директора Харківського інституту кріобіології та кріомедицини Валентина Грищенка. Проходить півгода, в сентябрі ми їдемо в Харків узнавати до цього Валентина Івановича. Ми його знайшли, він, який він там не академік, посмотрел одну і вторую на кресло, сказав, ну, в принципі, возможно. Вона дуже хотіла дітей, і після того, як з нею це случилось, вона була сама не своя. Решили родить для нее. Когда мы собирали все анализы на нашем участке у врача, у Лощенко, он нам просто говорит, ну, у нее понятно, у нее душевная травма, но вы же взрослая женщина, вы что, не понимаете, ну, на что вы идете, что это такое? Ну, всячески нас просто... А маме, конечно, после таких слов они действовали не так, как он рассчитывал, а полностью наоборот. Она еще больше, это мы забеременеем и покажем и вам. Так, їй це вдалося. Жінці підсадили запліднену яйцеклітину її дочки, і клітина прижилася. А потім УЗО показало, що буде двійня. Виносити двох дітей в 55 років – це не просто важко. Це нереально важко, навіть якщо маєш гарне здоров'я. Звісно, це виявилося трохи тяжеловато, тому що діти були з великим весом, нормальним. Ну, почти 2800 и 300. Как бы в сумме 5900 были дети. У меня рост 1,52 м, ну и вес был там около 50-51 кілограма, в общем. Та наперекір усім, хто казав, що такого не може бути, на світ з'явилися Сашко та Арсен. Зараз їм по півроку. Вони трохи підростуть і бабусю називатимуть бабусею, а маму – мамою. А вже коли стануть дорослими, тоді знаються, хто саме привів їх на світ. Я думаю, що наша мама все їм розкаже. Щоб потім, щоб чужі люди їм там щось не розказували, що тут такого. Ця історія швидше виняток, аніж правило.
Де шукати сурмаму бездітній парі, якщо їхні подруги та родички не готові надати їм таку нестандартну допомогу? Так можна розглянути низку оголошень в інтернеті. Але ж інтернет не дає ніяких гарантій. 6 років тому у російському місті Чита подружня пара найняла жінку, яка має стати сурогатною матір'ю для їхнього малюка. Якби тоді герої цієї історії могли зазирнути у недалеке майбутнє, вони б однозначно відмовилися від цієї ідеї. На початку їй здавалося, стати сурогатною мамою – це нескладно. Дійсно, відмучилася 9 місяців і отримала стільки грошей, скільки за 3 роки не заробиш. І ця бездітна пара була такою уважною до неї. Подружжя обіцяло взяти на себе всі її буденні клопоти, купувати продукти, платити за квартиру. Ти тільки народи і ні за що іншим не турбуйся. Потім з'ясувалося, що яйцеклітини бездітної матері не підходять для запліднення. Ну то що? Вона ж молода, здорова жінка. Хіба їй шкода віддати власну яйцеклітину? Та за 30 тисяч доларів люди нирку можуть продати, не те що якусь одну клітину. Перші дні своєї вагітності вона запам'ятала погано. Клініка, лікарі, сімейна подружжя, світло в очі. І вона нетерпляче чекає, коли нарешті це підсадження закінчиться. Хто б міг подумати, що цей природній і швидкий процес може стати настільки марудним? А тоді почався відлік. Вона щодня викреслювала дати в настінному календарі та рахувала, скільки часу лишилося до народження дитини і отримання гонорару. Вона правильно харчувалася і робила спеціальну гімнастику. Ще не вистачало, щоб через власну необачність вона втратила таку чудову можливість заробити. Світ перевернувся несподівано. Вона прокинулася вночі, бо відчула, як б'ється серце дитини. Її дитина. Та цього не може бути. Їй зробили запліднення лише кілька місяців тому. А зараз цей ембріон, ця маленька цяточка, виявляє ознаки життя. Так не буває. Схоже, їй просто наснився дурний сон. За кілька днів її повели на перше УЗО, і вона вперше побачила, що мала цятка перетворюється на щось людиноподібне. Наступні місяці перетворилися для неї на жах. Заспокоювати себе не вдавалося. І як тут заспокоїшся, коли мала дочка, а саме так це мала бути дівчинка, дрягала ногами та відбивала печінки? Кілька разів виникала думка піти та таємно зробити аборт. Додіть-ка ті гроші, тільки відчепіться, не мучте мене. А потім з'явилося рішення. Єдине вірне рішення. Це ж її яйцеклітина. Отже, це її дитина. Це однаково, якби вона мала випадкові сексуальні стосунки з чоловіком з того подружжя. А чому ні? В житті таке трапляється. Тож чому вона повинна віддавати свою дитину цьому чоловікові і зовсім чужій жінці? Вона сама зробить все, щоб забезпечити свою донечку всім необхідним. А гроші? Та хто ж продає власну дитину за гроші? До такого рівню цинізму вона ще не опустилася. Ближче до народження дівчинки вона змінила своє місце проживання і всі свої контактні телефони. Сама прийшла до звичайного пологового будинку та народила там дівчинку, яку зареєстрували як її дочку. Згодом ця жінка подала до суду. Вона вимагала аліментів від чоловіка, який цілком офіційно був батьком її дитини. Аліменти вона отримала, а бездітна пара так і лишилася без дитини. Щоб запобігти такому розвитку подій, клініки штучного запліднення радять обирати сурогатних мам в спеціальних агенціях. Для початку на майбутню сурмаму очікує детальна співбесіда. Неадекватних, хворих і жадібних просять не турбувати. Адже цій жінці мають довірити найсвятіше – виношувати дитину. Хай і не свою. Ми розуміємо, звісно, ми розуміємо, яка у нас мотивація, да? Тобто, скажімо, від дуже якихось благополучних умов життя люди в цьому не участвують, це понятно. Але потрібно розуміти, що у людини є, знаєте, якесь, може бути, душевне тепло з бажанням допомогти, зробити такий жест. І, мабуть, дійсно, він безцінний, тобто ми не можемо зміряти в якихось цифрах, скільки такий жест стоїть.
Правила в агенції дуже суворі, але потенційних сурогатних мам вони не лякають. Олена почула про агенцію від подруги, заповнила анкету, пройшла співбесіду. Її включили в базу даних. І дуже скоро знайшлася пара зі Швеції, яка захотіла, щоб саме Олена народила їм дитину. Несколько раз вони приїжджали на Україну і общаємося майже кожен день по скайпу. Зі своїм чоловіком Олена розлучена, сама виховує сина. Тому обов'язковий дозвіл чоловіка на участь дружини у програмі сурогатного материнства в цьому випадку не знадобився. Сину Олена пояснила, що мама не збирається подарувати йому братика чи сестричку. Да, конечно, я объясняла, уже ребенку 5 лет, он полностью понимает и согласен. Я сказала, что одна очень хорошая тетя не может иметь детей, и поэтому мама обязана просто помочь ей. Близькі родичі Олени знають про те, що вона виношує дитину для бездітної пари. А знайомі та сусіди навіть не здогадуються про те, що вона вагітна. Більш того, вагітна чужою дитиною. І в майбутньому Олена не планує відкрито декларувати такий спосіб заробітку. Я прекратила общення на время. Поки ще не було видно живота, то я жила в Харкові. А потім мені пришлось переїхати в Київ. Конечно же, ближайшие родственники, они в курсе, но мое окружение, они не знают. Я не хочу, чтобы они знали, и я хочу избежать ненужных вопросов. Всі умови контракту Олена слухняно виконує. 2-3 рази на місяць ходить на консультацію, спілкується зі шведською парою та щодня приймає в себе куратора з агенції. Куратор Клавдія повинна знати про Олену все. Розкажіть, будь ласка, як ви себе чуєте? Дуже добре. Хорошо. Я смотрю, ви дневничок ведете, так? Да? Да. Молодець. Дуже хочеться персиків. Хорошо, я вам завтра принесу персик. Я завтра принесу персик. Сейчас мы, Алёнушка, померяем с тобой давление. Той факт, що дитину, яку Олена виносить і яку вже встигла полюбити, доведеться віддати сімейній парі зі Швеції, жінку не лякає. Вона чітко усвідомлює, це не її малюк. Ну я ж розумію, що я чоловік адекватний, я розумію, що генетично це не мій ребенок, і біологічні батьки це не я і не мій муж. Поэтому я стараюсь не привязываться. И после родов я бы не хотела видеть даже. Так, Олена розуміє, якщо ти вже вирішила стати сурогатною матір'ю, то маєш відрізати від себе всі думки про прив'язаність до малюка. Але хіба можна наказати собі не думати? Вже зараз Олені цікаво, якою виросте дитинка, котру вона народить. Та дізнатися про це можливості в неї не буде. Мне было бы просто интересно узнать, насколько он счастлив и насколько насколько он хорошо себя чувствует, но может даже видеть не обязательно. Как правило, с суррогатной матерью эта пара не общается. Хотя есть такие случаи, когда суррогатная мать испытывает желание периодически видеть этого ребенка, что, в общем-то, крайне нежелательно с психологической точки зрения и для этой матери, и для заказчика. Тільки не на світі з'явилася перша дитина, виношена сурмамою, в суспільстві спалахнули суперечки. А чия це, власне, дитина? Хто її мама? Нет, вообще суррогатная мать в Украине не имеет никаких прав на ребенка. Изначально, даже если она захочет что-то, как говорится, помешать, например, как в Америке или там в Великобритании были случаи, что суррогатные матери считали, что родители не способны быть родителями, там у них например, какие-то психические отклонения или еще, как говорится, различные вопросы. И они отказывали, не разрешали им, и даже суды оставляли этих детей суррогатным матерям. Это в Украине просто физически невозможно. Досі не з'ясовано, наскільки дитина, виношена в такий спосіб, може перейняти звички та характер сурогатної матері. Генетику цієї жінки дитина успадкувати аж ніяк не може. Всі її генетичні риси вже закладені в заплідненій яйцеклітині, в структурі ДНК. Її генетичні можливі дефекти і проблеми не передаються ребенку, к которому она не имеет никакого отношения в плане генетики. Генетические родители, отец и мать, являются истинными родителями этого ребенка. То есть фактически суррогатная мать
дает на 9 месяцев свою матку. Але ж крім генетики є мікроорганізми, кров і плоть, яку віддає дитині сурогатна матір, і навіть повітря, яким вона дихає. Жінок, які прийняли для себе рішення стати сурогатними мамами, труднощі не лякають. В усякому разі, ця жінка, Ірина, прийшла на співбесіду до агенції сурогатного материнства і тримається досить впевнено. Хоча запитання їй ставлять достатньо незручні. Ірина, скажіть, будь ласка, яка у вас мотивація для участі в програмі «Сурогатне материнство»? Чесно говоря, я воспринимаю сурогатное материнство как взаимопомощь. С одной стороны, я хочу помочь бесплодной паре обрести счастье, быть родителями, а с другой стороны, мне нужна финансовая поддержка, чтобы обеспечить моего ребенка. Насколько мы понимаем, вы пребываете в браке. Скажите, пожалуйста, как ваш муж относится к вашему решению? Дело в том, что решение, конечно, далось нелегко. Мы изучали материалы, мы советовались, мы взвешивали все за и против. И в итоге пришли к обоюдному согласию. И он, конечно, он понимает меня, я понимаю его. Мы это делаем ради ребенка, он не против. Меня также интересует, в каких условиях вы проживаете. То есть это дом, это квартира, сколько человек с вами проживает? Хорошие условия проживания, съемная двухкомнатная квартира. Проживаем мы с мужем и с ребенком. Після співбесіди представники агенції повинні прийняти рішення. Чи зможе Ірина стати сурогатною матір'ю? Враховується все – від рис характеру до умов, в яких Ірина проживає. Нарешті рішення прийнято. Ірину внесено до бази даних агенції. І невдовзі її познайомлять з парою, якій вона виносить дитину. Народить чужу дитину, щоб допомогти дитині власній. Чоловік Ірини не виступає проти такого перебігу подій. Ми, як одно ціле, як сім'я, розуміємо, що в нинішніх условиях це один із найбільш оптимальних варіантів для нашої сім'ї. Тому що ми хочемо дати нашому дитині все найкраще, звісно, і це дуже хороший шанс. Ірина зізналася, в сурогатному материнстві вона не бачить негативу. Навіть перед друзями та родичами вона не збирається приховувати, що зароблятиме гроші в такий спосіб. Єдиний чоловік, помимо моєї сім'ї, хто знає про наше рішення з мужем, це моя мама. Все остальные родственники живут далеко, то есть нет необходимости объяснять, что друзья. Друзьям я могу поделиться с близкими друзьями. То есть, ну, вы, наверное, понимаете, что беременность – это достаточно непредсказуемый как бы процесс. Так, всього передбачити неможливо. Лікарі не дають 100% гарантії, що запліднена яйцеклітина приживеться, що вагітність проходитиме без ексцесів і що все буде достеменно так, як мріють бездітні батьки та майбутня сурогатна мама. В Україні практика сурогатного материнства є цілком законною і прописана в сімейному кодексі. Тому їдуть до наших клінік бездітні європейці. У Франції, Німеччині, Австрії, Норвегії та Швейцарії поява дитини на світ в такий спосіб заборонена категорично. За порушення закону в багатьох із цих країн можуть накласти штраф, а в деяких позбавити волі до 3 років. Протягом останніх років Україна поряд з Росією та Індією стала мекою для безплідних іноземців. Дійсно, Індія, можна сказати, що саме, мабуть, популярная страна по этим программам из-за своей стоимости. Кроме того, в Индии вообще очень развит медицинский туризм, и большинство клиник, которые там работают, ультрасовременные, с хорошим оборудованием, с обученными за границей врачами, но не обслуживают только иностранных граждан. И все частіше выбор между Украиной и Индией иноземцы делают на користь нашей страны. Они хотят, чтобы их дети мали европейскую зовнішність. Та чи треба нам пишатися таким досягненням? Так, медичний та юридичний аспекти сурогатного материнства в нашій країні вирішено. Але моральні та етичні поки що ні. Як і клонування, сурогатне материнство породжує безліч суперечок та скандалів. Так наші науковці роблять дива, власноруч створюючи нові життя. Противники цього процесу переконані, таким чином дитину перетворюють на товар. Материнство стало договірною роботою, чистою комерцією.
И из этого негативного отношения многие считают, что вот женщины, которые участвуют в программе, они продают свое тело, что это чуть ли не проституция, как это все поддается. И говорю, ну, вот в принципе, от низкой культуры, наверное, некоторых граждан, которые, может быть, не понимают или не воспринимают, насколько это действительно социально необходимо. Засуджують такий спосіб народження дитини і адепти багатьох релігій. Православна церква називає такий процес неприродним, а католицька категорично забороняє. Если муж или жена не способны зачать ребенка, терапевтические и хирургические методы лечения бесплодия не помогают супругам, им следует со смирением принять свое бесчадие как особое жизненное призвание. Після отримання усієї цієї купи інформації виникає цілком логічне питання. А чи зробила бездітна подружня пара усе для того, аби народити дитину самостійно? І чи зробила медицина усе для того, аби кожна жінка відчула радість материнства? Герой повісті Булгакова «Собаче серце» професор Преображенський казав, що немає сенсу штучно створювати людину, якщо будь-яка баба може її народити коли завгодно. Чи то Преображенський помилявся, чи то часи змінилися, але сьогодні для багатьох пар народження дитини складна, а інколи і неможлива місія. Здавалося б, запліднену яйцеклітину помістили до лона сурогатної матері. Лікарі переконують, що ембріон прижився успішно. Можна видихнути? Ні. Всі проблеми тільки починаються. І вони не обов'язково будуть пов'язані з примхами сурогатної мами. Навіть якщо малюка бездітної пари виношуватиме ідеальна жінка, перед чоловіком та дружиною постануть безліч інших запитань. Наприклад, зараз в клініках штучного запліднення сурогатній мамі підсаджують не один, а кілька ембріонів. І всі вони можуть прижитися. При переносі двох ембріонів ми можемо отримати тройню. В этой ситуации возникает очень большой риск, при вынашивании беременности, потому что вероятность потерять этого ребенка, вероятность потерять всю беременность при вынашивании тройни, она очень высока. Але найделікатнішим моментом для батьків є народження їхньої дитини. 9 місяців тому вони віддавали сурогатній матері запліднену яйцеклітину, а тепер отримують від неї пакунок з немовлям, яке аж почервоніло від крику. Жінці, яка не виношувала цю дитину, і чоловікові, який не притулявся вухом до живота дружини, послухати, як б'ється серце малюка, психологічно буде дуже важко звикнутися з роллю батьків. І насамкінець, коли дитина виросте, чи розповідати їй правду? Казати, що її зачали в пробірці, і 9 місяців її виношувала чужа жінка? Чи брехати, що вона з'явилася на світ природнім шляхом, як і решта інших дітей? Але все таємне рано чи пізно стає явним. Бездітна пара Василь та Ганна знають про всі ризики, пов'язані із сурогатним материнством. Тим не менш, у них не було іншого виходу, і вони погодилися. Знайомство з сурмамою вже відбулося. І тепер вся надія на лікарів. Розповідати про своє рішення сусідам та друзям бездітна пара не збирається. Я вирішила все-таки, що я буду імітувати беременність. Даже для себя, чтобы это прочувствовать, понять, как это происходит, подготовиться к материнству, чтобы не было осуждений, чтобы не раскрывать тайну о том, что это была суррогатная мать. Но мы хотим присутствовать на родах. Это и это изначально было, да, прописано в договоре. Это наше было, ну, особое желание. Естественно, первым, кто возьмет ребенка. Ну, я думаю, что это будет папа. Да, это будет или папа, или мама. То есть это будем мы. Коли їхня дитина народиться та виросте, можливо, Василь та Ганна розкажуть їй, яким чином вона з'явилася на світ. Та загадувати наперед подружжя не хоче, щоб не наврочити. Якщо все буде гаразд, через 9 місяців ця жінка
народить дитину, однак одразу віддасть її іншим батькам і ніколи не стане називати цю дитину своєю. Можна сперечатися з приводу моральності цієї операції, можна засуджувати жінок, які у такий спосіб заробляють гроші. Однак зараз за цими зачиненими дверима зароджується життя. І через 9 місяців після цього штучного запліднення на світ з'явиться справжня дитина. І ще одна бездітна родина почне облаштовувати дитячу кімнату.